26 квітня у Чорнобилі сталася катастрофа, яку ще довго людство буде пам'ятати, а особливо ті, хто брав безпосередню участь у ліквідації. Василь Васильович один із перших поїхав туди, звідки всі тікали. У Чорнобилі разом із колегами працював у дорожній інспекції. Стежили, щоб цивільні авто не заважали ліквідаторам дістатися АЕС. Але що таке викид величезної кількості радіації, на здоров'я відчув уже з перших днів. Відчував гіркоту в роті, сухость. Управитися на третій день вже тяжко було, по-легкому. От такі дії я відчув буквально через три дні. А сьогоднішні висловлювання на кшталт «яблука такі великі, мов чорнобильські» тоді були реальністю. Як продовжує Василь Васильович, це було страшне явище, і вірити в побачене було складно. Скажімо, гриби. Гриби такі були величезні, в житті не бачив таких грибів, ну, скажімо, приблизно діаметром 50 сантиметрів. Шапка гриба 50 сантиметрів. Клубніка така була велика, як курячі яйця. Ще один ліквідатор Микола Григорович поїхав на місце подій у 87-му році. Там у складі бригади виконував в основному ручну роботу. Біля самого блоку доводилося працювати по 2-3 години на день. Із тодішніх колег п'ятеро вже відійшли. У нас були прибори, ми замірювали там все, ну, убирали основним кабельні там лінії, де техніка не могла, там же ж кровом атомної станції. І далі до Прип'яті то все земля знята. На 30 сантиметрів ліс, все похоронено. Чоловік із 5 медалями на грудях пишається своїми заслугами, але з помітним болем та образою говорить, як про них забула країна. Та додає, держава нас згадує двічі на рік – 26 квітня та 14 грудня. А тому ні про яку допомогу навіть мова не йде. Держава дуже нас обідала. Дуже обідала. Я дивлюся по людей, ну, і по пенсіям, і по виплатам матеріальної допомоги, там, і на оздоровчі цілі. Навіть дійшло до того, що це друга категорія, яка дійсно, може, людина взагалі не дістають путівки, лише перша категорія. Все. Оздоровчі цілі дають 100 рублів, а якщо згідно закону, мають на рік давати 5 тисяч. Не відчувають поваги навіть від обласних депутатів. Це за те, що 30 років тому ці чоловіки жертвували життям. А сьогодні розплачуються вкрай важким здоров'ям, адже переважна більшість з них помирає, не доживши навіть до 60 років. Ні один чорнобилець-ліквідатор не є здоровий. Ні один. Але знаходяться і у нас, серед депутатів, обласних навіть, люди, які починають, що вони там, а він хоч один там був, не був. Проблемним залишається питання забезпечення житлом інвалідів-чорнобильців. Таких на сьогодні до 200. Та наступного року змін не варто чекати. Бюджет виділяє на цю пільгову категорію, як і цього року, 6,8 мільйонів гривень. Серед основних пільг, які все ж передбачає держбюджет, пенсія – у 3316 гривень. Та можливість санаторно-курортного оздоровлення, про що чиновники у листопаді цього року прийняли нову постанову. У цьому році, за даною бюджетною програмою, було передбачено на санаторно-курортне оздоровлення 520 тисяч гривень, які повністю використані і освоєні. Угода буде підписуватися між людиною, яка претендує на путівку за державні кошти, органом соціального захисту, управлінням, верніше, і санаторієм, куди саме відповідно до медичних показань буде направлена людина. Є проблема із документами, які підтверджують, що особа дійсно є чорнобильцем. Органи пенсійного фонду на сьогоднішній день вимагають такі документи, які, на жаль, знищені, або срок їхнього зберігання 3 роки, 10, а пройшло вже 30. Тобто на сьогоднішній день у нас дуже багато роботи. Чорнобилець мусить доказувати, де він був, коли він був і що він саме виконував 30 років назад. За самостійне оздоровлення область цього року відшкодувала 100 тисяч гривень 19 громадянам цієї пільгової категорії. А на честь дня ліквідації катастрофи на ЧАЕС обласна рада та адміністрація підготували відзнаки ліквідаторам аварії. Мужність, героїзм, готовність віддати життя чиновники оцінили трояндою та почесною грамотою. Нині на Закарпатті проживає понад 4 тисячі громадян, які постраждали внаслідок катастрофи на Чорнобильській АЕС. З них понад 2 тисячі – це безпосередньо ліквідатори аварії. І ці люди потребують неабиякої допомоги – фахової, медичної та матеріальної. Тільки за минулий рік від наслідків катастрофи померло понад 100 осіб. І стільки ж у поточному. Інвалідами стали 250.